Із завданням народити сина та посадити дерево жителі Воловаччини можуть впоратися без проблем. А от щодо будівництва власного будинку, то тут нерідко робить це не одне покоління. Пан Іван розповідає, цей будинок почав зводити ще його батько. Зараз продовжує вже самостійно. І так тут робить більшість. Причина банальна – робочих місць в гірських районах обмаль. Якщо і є, зарплат і на прожиття не вистачає. А тому доводиться час від часу їздити за кордон, щоб там заробляти гроші. Я попробував піти подивитися, в принципі, самотрі, які там каває, і просто відно. Можу сказати, що по великому рахунку, якщо взяти заробітки, ті, що заробляють, виходить, що вони просто більше працюють і автоматично тим самим більше заробляють. Легалізація, жити там легше набагато, навіть навіть в будь-якому плані. Там вижити легше, і орендувати житло, і якісне житло, і мати роботу, і мати спокій. Тут нема нічого. Заробітчани на Воловеччині є практично у кожній родині. Хтось залишає дітей, хтось стареньких батьків, а все для того, щоб згодом забезпечити їм безбідне життя. По 7 місяців, по 5 місяців, по 3 місяці. Коли як все получить? Вибір малий, що робити на Україні? Поки що нічого немає. Мусимо їхати. Великі зарплати. 1200 євро за місяць. На Україні є така зарплата? Немає. У мами пенсія 1000 гривень. Прожити можна? Мої діти на заробітках. Тому поїхали, що тут не було роботи офіційної. Якщо я офіційна, то за копійочки. Дуже дешево тут платять. І тому поїхали. Двоє діток треба в школу. Як кажуть, виправляти дітей. Важко, звичайно, нелегко. Невістка працює пральня. Ну, там. А син працює, видно, на полі там. Там платять реальні гроші, можна заробити, розумієте, хоч, що можна хоч більш-менш і одягнути діток, і в школу відправити, і собі щось. Ну, а тут що? Самі люди добре розуміють, наскільки важко психологічно їхати світ за очі і залишати своїх рідних, та наскільки їм важко тут самим. Та все більше людей замислюється над тим, щоб поїхати за кордон не просто на 2-3 місяці, а залишитись там на кілька років, а то й на все життя. Я був і в Чехії, і в Польщі, і ходилося по всіх, і мається в виду так країнах подивитися, в чому така суть різничка. То виходить, що Словакія оптимальна. Це не питання заробітки, а це питання виживання. Рівень хватає, а близько додому, і все. Менталітет людей такий самий, ну не такий самий, по крайній мірі, спосіб спілкування, виходить, як мова, то попадаєш в те ж саме середовище наше. Навіть відпрацювавши тут по 44, по 45 років і маючи стажу, і коли тобі обраховують пенсії, в тебе не виходить мінімальна, і тобі виходить, що ще держава доплачує, робить тебе в залежності, то розумієш, що краще я там пророблю, наприклад, ті же 4-5 років офіційному і мати можливість мінімальної там, але це буде набагато більше, як мінімальна тут. Проте, перебуваючи на заробітках, люди зіштовхуються із різними проблемами. І частіше за все вони просто не знають, куди звертатися за допомогою. Пан Борис свого часу також виїхав на заробітки і зрозумів, наскільки важливо почуватися захищеним у чужій країні. Тоді і вирішив створити організацію, яка б допомагала українцям і надавала різного роду юридичні послуги. Буває, що люди не знають, як з налогами, і не знають, як соціалку, зарплату, то вони будуть знати, як я говорю, не знають страхування. Багато буває такого, що десь письма не вибирають, які, наприклад, так називаємо зелена карта, повинне ручення. Один раз заплатив, потім ні, потім то наростає на з деяким часом, можна сказати, із 1500 крон може нарости і 35 тисяч. Десь люди бувають так, що приїжджають і по не їхній вині вони просто перебувають незаконно, працюють і буває таке, що не можуть домогтися своїх грошей, на яких були договорені, тому що вони так якби на чорно чи на чорно. Я кажу, що кожна справа і кожна людина має право на захист, і це все можна допомогти людині, порадити як. Тому важливо все ж таки працювати за договором. Найліпше, де би людина не працювала, чи на чорно, чи не на чорно, чи на біло, треба мати все якусь угоду, підписати угоду. Я скажу так, що якщо угода підписана, то що це юридична угода, яка може бути і покарана, можна домогтися і в суді. Якщо людина вже їде на роботу, то вона не думає на це, що може щось стати, то що там не заплатять чи щось не зроблять. Ризику все є. Але
вони стараються, що про них постараються, що їм все об'яснять. І тому я кажу, людина кожна має право на захист, і кожна справа має своє рішення. І кажучи, що я раджу людям зробити хоч яку таку догоду на листі, паперу, підписати, було би ліпше нотаріальні підписи обох, але можуть між собою підписати, і хай люди роблять фотографії, відео знімають, де роблять, що працюють. Так як вони роблять це все на Фейсбук, показують всякі селфі, то можуть і про себе це зробити. Та все ж українці вірять, що шукати кращої долі за межами України їм не доведеться, адже життя на батьківщині та у колі родини найкраще. Важко, діти плачуть. Сумують, дуже сумують за батьками. Дуже. Вже дівчинці 11 років, не раз плаче. Ну чого ти плачеш? Мені нічого не треба, лиш би вони були вдома. То слово «заробітчани» має дуже-дуже велике значення в Європі, того, що за 28 чи скільки років люди відбудували цілу Європу, і українці собі заслуговують дуже великої поваги, пошани, заслуговують собі на ліпше життя і заслуговують собі мати роботу на Україні. Добре, аби заробітчани були українські у себе вдома, а ті послуги, аби були лише історією.